Ми на перехресті проспекту Злуки, вулиць Романа Купчинського та 15 квітня. Ці знаки щойно намалювали представники громадських організацій та працівники патрульної поліції. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басали, таких знаків мають сьогодні намалювати близько 30. Представниця громадської організації «Відродження нації» Ольга Подігун з 4-річним сином Марком наносять попереджувальний знак «Візьми дитину за руку». Вважаю, що це потрібні написи і вважаю, що потрібно, щоб дитина звикала, що поліцейські роблять щось корисне. Дорога – небезпечне місце і добре, що люди можуть згадати перед дорогою, якісь мати такі от вказівки, що потрібно щось робити по-іншому, ніж вони звикли робити. Учасник акції «Пішохід» Юрій Колик розповів, чому вирішив приєднатися. Я як водій, який вже має 20-річний стаж, чудово розумію, що їздячи по місті, потрібно бути дуже обережним. Багато хто з людей чи з тих самих велосипедистів не дотримується правил дорожнього руху. І найбільш небезпечно це, що я бачив, зокрема, навіть минулого тижня, це людина, не переконавшись в тому, що є безпечний відстань до транспорту, вона просто виходила. Або знову-таки ті самі велосипедисти, вони просто інколи не то, що не злазять з велосипедів, а вони просто на швидкості вискакують на дорогу. І тоді в багатьох випадках, коли йде автомобіль на швидкості, він просто не має змоги зупинитися. Юлія Сиско каже, що сьогодні на нові знаки звернула увагу. Як з дитиною, то я тепер добре слідкую, обов'язково треба переходити тільки там в положених місцях. Я по факту визначаю, як там, якщо є світлофор, то на світлофор орієнтуватися, якщо пішохідний, то на пішохідний. Надіятися, що шофера зупиняться, тоді вже аж переходити. Володимир Киселиця розповів, як пояснює дітям про знаки. Будь-який знак ми їм розказуємо, показуємо, чи це найкаже, чи це є пішохідний, чи це є для водія знак. Вони дуже їм цікаво питають, що це таке. Перепитують, увага, ще раз увага на рахунок, бо це є дорога. Керівник патрульної поліції міста Богдан Шевчук розповів про акцію «Пішохід». Таким чином ми хочемо привернути увагу, показавши, щоб люди, які йдуть, вступають на пішохідний перехід, чи це вечірній період, чи це ранішній період, звертали увагу, дивилися по сторонам. Коли велосипед їде, він велосипедист зобов'язаний взяти його в руку і перейти з велосипедом, не переїжджати його. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.